попрощалися з Павлом Королем на центральній площі Волочиська. Вшанувати військового прийшли рідні, побратими, колеги та друзі. Сусід Павла Короля Юрій Іванов каже, чоловік був хорошим товаришем. Я сусід з Павлом, проживали в одному під'їзді, дуже був хороший товариш, надійний, любив поспілкуватися, дуже був хорошою людиною і дуже шкода, що втрачаємо товаришів, захисників України. Нехай пам'ять про Павла буде вічною. Павло Король служив у 24-й окремій механізованій бригаді, яка дислокується у Яворові, під Львовом. Перший військовий контракт зі Збройними силами підписав у 2014 році. 16 квітня цього року у нього закінчився його термін. Як розповів голова громадської організації «Учасники антитерористичної операції з Хмельниччини» Сергій Чиш, Павло вирішив продовжити службу і підписав нову угоду. 20 квітня під час виконання бойового завдання боєць загинув. Я знаю одне, поки є такі, як ти, ми були як нація. Ми будемо як держава, і будемо ми в меншості, неважливо, але ми є, були і будемо. Я особисто не в курсі обставин загибелі, але знаю, напевно, що не дарма. 34-річний Павло Король не був одружений. У нього залишилися мати та старший брат. Поховали бійця на центральному міському кладовищі. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.